Доброго дня всім, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій. І в сьогоднішньому випуску ми будемо продовжувати проходити цей чудовий політичний симулятор як Power and Revolutions Geopolitical Simulator 4. Ну що ж, із попереднього випуску ми вже дізналися, що ви підтримали мою кандидатуру на посаду президента України в цьому прекрасному політичному симуляторі. Також я був приємно вражений за ваші ідеї, я був приємно вражений і безперечно дякую всім за вашу активність. Найбільше хотів би подякувати українському національному маперові, який побудував на даний момент саму хорошу і саму таку амбіційну політичну програму нашого президентства. Також наголошую на те, що у вас є ще можливість, щоб ви писали, були активні у коментарях. Я буду, і по суті, я читаю всі коментарі, які кожен із вас пише. Не всім, безперечно, відповідаю, тому що я не маю особливо великого часу на це, але читаю на все. Читаю і зважаю на всі ваші пропозиції, тому що мені найбільше сподобалася політична програма українського мапера. Також були підписники, які писали не менш важливі і хороші програми. Тож будьте активними, пишіть в коментарях, діліться цим відео, підписуйтесь на наш канал, тому що мені цікаво взагалі думка кожного з вас. Тож наразі ми будемо продовжувати свою політичну кар'єру. Нагадую, що до виборів президента України нам є 1 рік і 6 місяців. Тобто щонайменше 1,5 року у нас є до виборів у президента України. Найближчі вибори – це парламентські вибори, які будуть проходити 28 жовтня 2018 року. До них ми маємо 10 майже повних місяців, без 2 днів, там без 3. Хотів би ще сказати, що попередні вибори, які були в нашій державі, ми набрали лише 11 голосів. В нас є політичний християнський альянс 12,8 у парламенті. Зараз я вам покажу, скільки це міст. Це 49 місць. І в кінці 2018 року я б хотів, щоб наш політичний християнський альянс набрав більше 100 міст. Тобто, щоб ми були найбільшою партією в Україні або ж другою за значимістю партією в Україні. Чим це нам добре? Тим добре, що коли ми виграємо президентські вибори, ми обов'язково їх повинні виграти і виграємо, то наша політична партія буде підтримувати нас. Грати будемо чесно, не буде ніяких підстав, не буде ніяких там доносів. Буде чесна гра, буде чесні вибори і чесні переможці в даному політичному проєкті. Ну що ж, друзі, для тих, хто перший раз грає, або ж грав, або ж дивиться це відео, я обов'язково хотів би вас закликати підтримати наш канал підпискою. Також допоможіть мені назбирати під даним відео також 60 лайків, тому що геополітичний симулятор і до того ж наша кандидатура в «Я йду в президенти», або ж такий нік, він, до речі, цікавий. Тому що саме ви будете вирішувати долю нашої України. Я, звісно, можу багато тут говорити і про що говорити. Це моя робота як ютубера, але по факту ви лише будете вирішувати в даному проєктові долю України. На даний момент український мапер склав найкращу політичну програму. Це і ядерна Україна, це і мілітаризація спільноти, це і розриву Будапештського меморандуму, повернення Криму і Донбасу, що всі бажають, також повернення і захоплення Ростовського і Краснодарського краю, Адгею, тобто повернення Кубанської Народної Республіки, як це великі части, також підняття економічної потужності, вступ в НАТО, в ЄС і диктатор Європи. Тобто, щоб наша країна була більш диктаторською і більш, так би мовити, сильною центральною владою. Ну що ж, говорити вже, як то кажуть англійці, stop talking, тож будемо боротися за місцем під сонцем. Наш рейтинг або ж популярність України становить 31%. Рейтинг чинного президента 50%. Тобто в нього дуже величезний рейтинг, а в нас більш-менш вище середнього. Щоб виграти політичні батли в проєкті, нам доведеться, щоб рейтинг президента був нижче нашого, а наш рейтинг був більше 50%. Тобто 55, 60 або і вище. До того ж, нам треба ще покращити фінансову картину політичної партії.
Наразі доступний інвестиційний фонд нас становить 56 мільйонів гривень українських. Щоб провести ефективну політичну кампанію, нам доведеться, щоб ця сума виросла в 3-4 рази, тобто до 300 тисяч або до 300 мільйонів українських гривень. А вони, ці гроші, тобто нам, блін, перепрошую за повторення, вони нам дуже знадобляться. До того ж, подивимося, що в нас є із функцією, ну, із такою позицією, як нація, то тут у нас відображається повністю вся інформація. Голова країни – це Ігор Хаченєв або ж Хаченев. Президент, який вже при владі 739 днів, йому 43 роки, рейтинг 50%, срок повноважень 5 років, розширення 2 сроки, на даний момент це лише один срок він відбуває. Зробимо все, щоб цього не сталося. Перший законопроєкт, в якому ми будемо відігравати безпосередню пряму роль. Так як це законопроєкт, який підвищує акциз на кріпку алкогольну продукцію, то я буду підтримувати, навіть не дивлячись на те, як сприйме це народ. Тому що народ це сприйме дуже добре. Ну, цей законопроєкт не сприймуть лише ті, які дуже люблять випити. Щоб виграти в політичних виборах, нам доведеться спілкуватися з усіма, з приємними особистостями, з не дуже приємними особистостями, але така ж політична гра і така ж політичне життя різних кандидатів. Давайте переговоримо із своїми спонсорами, донорами, називайте як їх хочете, це мільярдерами в Україні. Дмитрий Ревський і Дмитрий Хавський. Це мільярдер правих поглядів і мільярдер лівих поглядів в Україні. Їх рейтинг становить вище 50%. Тобто вони є дуже популярні. І щоб у нас була файна фінансова картина, нам доведеться з ними добре поводитися і добре з ними говорити. Тож перший мільярдер погоджується правих поглядів на надання фінансової допомоги. Зараз подивимося, наскільки ця фінансова політика і допомога буде сильна у нас. Переговоримо з іншим мільярдером і з ним потихеньку попросимо його про кошти. Але мільярдер лівих поглядів не погоджується на таке прохання, тож подивимося, скільки дасть нам Дмитрий Хавський, дає 18 мільйонів. Перше фінансове поступлення в політичну партію поступило, наразі 74, майже 75 мільйонів українських гривень. Президент чинний проводить різні свої кампанії, вводить там меморандуми або ж вводить зміни в Конституцію, а в фінансування різних соціальних програм. А ми не будемо від нього відставати, і щоб виграти політичну гру, нам доведеться проводити розмови з такою графою, як асоціації і союзи. Саме ці дві асоціації стануть ключові для нас, тому що, от подивіться, в графі асоціації є безліч різних людей, які лише чекають спілкування з нами. Ми, як наступний амбіційний кандидат, повинні говорити із ними. Проведемо три зустрічі. Перша зустріч – це з президент клубу захисту автомобілів, президент організації проти расизму і національних ігор, відеоігор. От проведемо собі національних відеоігор. Спробуємо з ними домовитися. Але як із ними можемо ми домовитися, крім цього всього, мені доведеться з ними запропонувати їм кофе, платити за свій рахунок, також давати їм обіцянки, які ми будемо обов'язково виконувати. Захисту по автомобілі, що ж вони хочуть? Вони в першу чергу хочуть фінансування такого общественного транспорту. Дамо їм це фінансування, але трохи це їх розчарувало, тож, от бачите, дана стратегія не підходить. Треба щось більше пропонувати своїм виборцям. Президент по організації проти расизму, мусите, от коли ви будете грати політичний симулятор, ви обов'язково повинні давати їм кофе і різні такі речі, тому що це буде покращувати відносини. Давайте запропонуємо їм дискримінацію при трудоустройстві. От така пропозиція їм сподобалася, тож переходимо до Національного комітету національних відеоігор в Україні. Їм запропонуємо зараз у графі «Культура». У мене є хороша така ідея.
профінансувати от різні мероприємства. От на даний момент наша чинна влада взагалі на це забила. Тож наша задача, коли ми станемо президентами, що ми обіцяємо, профінансувати по максимуму їхній напрямок. То, до речі, дуже і, ну, цікаво, так як і мені, так як і безліч людям, які люблять і полюбляють відеоігри. Ну що ж, провели ми перші зустрічі. Комусь сподобалися, комусь не сподобалися, але доведеться нам іще обов'язково, друзі, обов'язково спілкуватися. Це хто у нас тут є? Популярний режисер, 75%. Ну давайте попробуємо поговорити з популярним режисером. Чинна влада має 75%. Опа. Давайте подивимося думку населення, думку парламенту. Населення не одобрює те, що аборт буде законним, тому ми будемо виступати проти цього закону. Хоча наша партія може не підтримати нас. Проти расизму ми поговорили, дали їм обіцянки. Тепер лише залишається, ще підтримувати її з ними хороші відносини. Наша партія, як я сказав, не дуже погоджується на такий наш напрямок голосувати проти даного законопроекту, ну але я враховую в першу чергу думку наших громадян і тому буду діяти і приймати рішення лише з їхнім інтересом. Так, пообіцяємо і ще поговоримо з президентом по захисту автодоріг, а їм пообіцяємо, що плюс до того по всій території України збільшити значно або ж поремонтувати наші дороги. То сподобається і багатьом нашим громадянам. Поговоримо з популярним режисером, похвалимо його і попросимо, щоб він також у своїх фільмах або десь там поговорив і добре відгукнувся про нашого кандидата, тому що в першу чергу треба підняти рейтинг. Рейтинг кандидата. На Донбасі відносно все спокійно, але час від часу лунають там різні постріли, звуки. Треба буде вирішити у першу чергу, коли станемо президентом, проблему Донбаса та Крима. За допомогою режисера на 6% піднявся наш рейтинг. Тож, початок є. Перейдемо до критика голови государства. На даний момент я б хотів покритикувати в СМІ і на телебаченню їхню соціальну політику. Ми зрівнялися із президентом чинним. І подивимось, як ми будемо критикувати. Покритикували ми чинного президента в соціальній сфері, до того ж був ухвалений закон, який дозволяє аборти, ми були проти цього законопроекту, і нас підтримав, ну народ підтримав, який більше знає про наші досягнення в політиці. З захистом автомобілів ми домовились, із расизмом ми домовились, із національних відеоігр також ми домовились, тепер перейдемо до права захисту жінок. З ними ми будемо домовлятися наступним чином із захистом по також не забувати про права інвалідів. І ще три зустрічі ми проведемо в лютому. Я гадаю, що вони добре повинні закінчитися. Чим більше у нас друзів, тим це краще. Ви самі це прекрасно розумієте, так як рейтинг буде зростати. А до того ж, люди будуть знати, що ми не лише говоримо і обіцяємо там якийсь результат, але й будемо виконувати, коли станемо президентом України. Так, захисту прав жінки. Вони б хотіли або в графі робота, контроль за професійним рівністю мужчин і жінчин. Давайте ми проведемо це. Їй сподобалася дана ініціатива. Переходимо тепер по захисту навколишнього середовища. Тож, з ними ми також, я маю, ну, маю на думці, що їм сподобається. А це сподобається те, що ми будемо захищати. Ні, в освіту ми перейшли, не в успішну. А де ж тут у нас є навколишнє середовище? От стільки багато різних функцій, що час від часу починають забуватися в них, тож ми будемо робити захист фауни. Дана пропозиція її влаштує і переходимо до
президента служби по інвалідах. За допомогою свого... Боже, боже. Блін. Випадково запропонував їм те, що не варто навіть в основі запропонувати, треба ще переговорити з даним президентом, погіршилися відносини, то і не дивно, але в ігрі в нас є можливість бути або ж заводити відносини, ну не лише те, що новою особливістю стало, що президентське весілля, але стало особливістю те, що ми можемо бути там не тої орієнтації, м'яко скажемо так. Переходимо ще до асоціації. Захист жінок сподобався, животних також. Охота, гуманітарна допомога, захисту потребителів, покупців. І з асоціаціями буде в нас більш-менш, але якась підтримка. Підходить до кінця лютий місяць 2018 року. Домовленості у нас йдуть, ще проводить чинна влада різні законопроекти. Ми подивимося думку населення, в яку будемо в першу чергу рахувати. Якщо підтримається населення, то підтримуємо даний законопроект і ми. Рейтинг зріс чинного президента, це й видно. Те, що з 37 він зріс до 42, але захисту по інвалідам ми надамо. Перейдемо до графу здоров'я. Подивимося, що тут у нас є. Служба по інвалідах, яка розвинута дуже слабо в Україні, тож ми будемо її розвивати на максимальну. І дана пропозиція сподобалася йому. Захисту покупців. Ми введемо якийсь новий законопроект, який допоможе. Десь приходимо до податкового рівня і знизимо ПДВ ну, бідному населенню, тобто на різні такі харчові продукти, які користуються бідне населення. На 2%. Це, до речі, дуже хороша ініціатива і зменшить соціальну нерівність у нашій державі. Переходимо до гуманітарної допомоги. Тут ми можемо запропонувати їм. Я навіть і знаю, куди мені треба рухатися, переходимо до графу жилля і будемо ремонтувати в аварійному стані. Давайте 15 тисяч будинків на території України, по всій території України, ми відремонтуємо всі будинки, майже всі будинки, які перебувають в аварійному стані. На даний момент і в сучасному часі, і в реальному часі в Україні це питання дуже остре. Переходимо ще до асоціацій. Бачимо, інваліди добре до нас відзиваються, фонд гуманітарної допомоги також. Асоціація президента по старості, фонд боротьби з раком і СПІДом. Ну що ще тут у нас залишилося? Самозахисту. Національний комітет сім'ї з усіма перемовами. Президент пацифістів, я йому нічого не можу запропонувати, але президент екологічної групи буде наш. Ну і таким чином з асоціаціями у нас буде майже все. Перше березня 2018 року. З президентом по захисту старості, я гадаю, що якщо би ми йому запропонували те, що мінімальна пенсія, яка є тепер, в даний час, в 2018 році, 1140 гривень. Блін, не те. Зросте. Давайте введемо. 3500. Що мінімальна пенсія зросте так, це значно, значно сподобається не лише даному президенту, але й більшості громадян. Фонд боротьби з раком. Ми знаємо, чим їм допомогти, треба профінансувати їхню допомогу і допомогти людям, які борються з раком, яка на даний момент хвороба дуже важка і ліків від раку ще й дотепер не можуть віднайти. Хоча є деякі новини, що вже є успіхи в даному напрямку. Рейтинг зростає і становить 39%. Переходимо до фонду боротьби із СПІДом. Я знаю, що ти щаслива і рада, але давайте дамо і профінансуємо їм також аналогічно, як і з фондом по раку, ми профінансуємо боротьбу із СПІДом. Супер!
З асоціаціями, більшості асоціацій ми майже домовилися, і ці домовленості були корисні як для них, так в першу чергу, а для нас. Я дуже сподіваюся на те, що в час виборів вони, вони мені за мене проголосують, адже обіцянки мені давали мама не гарюй. Общественна безпека. Ми пообіцяли їм, що розвинемо по максимуму у комітету по сім'ї. Ми надамо їм, пообіцяємо, точніше, перейдемо до сім'ї. Те, що дитячі пособія, які на даний момент копійки от за одну дитину, чинна влада дає 271 гривню, ми дамо за одну дитину 1271 гривню, за другу дитину дамо 2324 гривні і за третю дитину дамо 3406 гривень. Це все в силах, якщо ми будемо слідкувати політичного курсу, якого будемо придержуватися разом з вами політичної програми. Тобто обіцяти і виконувати, а не лише говорити перед виборами, так як роблять це наші політики. Президент екологічної групи. Ми дамо те, що, як писав один із підписників, у нас дуже велика загроза радіоактивного забруднення. Тож, ми будемо ліквідовувати наслідки Чорнобильського інциденту. Це і сподобається людям і даному президенту. Проведемо опрос. Люди не дуже плюс-мінус так до цього ставляться, але парламент підтримує. Тож даний законопроект підтримуємо і ми. Маємо 39% підтримки. Щось у нас є заворухи на кордоні. Бачу, що російські бронетранспортери або ж танки першого рівня, дивіться, 22 танки, наближуються або ж дуже близько патрулюють кордон України. Тож, якщо ми навіть і станемо президентом, а ми точно станемо, будемо мати ще справу з Російською Федерацією. Добре би було, щоб війна не розпочалася до виборів. Тому що вибори там ведуть воєнний стан, і хто знає, коли вибори, бляха, будемо могти виграти. Ну що ж, із асоціаціями ми домовилися майже з усіма расизм. З усіма, з ким ми говорили, майже нам вдалося домовитись. Національний комітет охоти, я не знаю, що їм запропонувати. Потребітелі, враг, спід, снід, самозахист, Національний комітет сім'ї, пацифісти. Ну, з пацифістами я не можу домовитися. Тепер перейшли би ми, давайте поговоримо зі своїми близькими. Це сімейним лікарем, в першу чергу, своєю мамою, батьком та дружиною. Поговоримо, дізнаємося, що коїться в сім'ї. Законопроект прийнятий, 91,8% проголосували за прийняття даного законопроекту. Лікар каже, що ми є в чудовій формі. Навідаємо наших батьків. Подаруємо їм квіти. Це дуже мило. Я знаю, що це дуже мило. Ну і ще один місяць підходить до кінця. Рейтинг президента зріс у рази, і тепер він становить 62%. От подивіться, за даний законопроект значно підняв рейтинг чинного президента. Служебну машину поки ми не маємо нагоди дати йому, але в майбутньому, коли станемо президентом, то дамо йому служебну машину. Попробуємо зайнятися. Ні, жінкою сексом не вдалося зайняти, тому що вона не хоче, але скажемо, що в неї дуже красива. Можемо запропонувати їй розвестися або ж сказати, винити їй те, що в неї коханець. Поки що ніяких підстав для цього немає. 59% має чинний президент, його звуть Ігор Хаченєв. І за допомогою таких законопроєктів, які він вводить, він відривається від нас. Ми маємо лише 39%, він аж 59%.
Ну що ж, доведеться використати і артилерію. А для цього доведеться нам спілкуватися із творчими особами, які мають... Дивіться, співак Степан Поров. Давайте попробуємо з ним поговорити, з Степаном Поровим і спортсменами. Бажано, знаєте, якщо ви будете грати політичний симулятор, тенісістка, чемпіон по... Давайте чемпіоном по боксу. Щоб ви... З чим більше популярність у них, тим це буде краще. Набагато краще. Адже і ваш рейтинг теж буде зростати. Початок квітня, подивимося, що пишуть в «Українській правді» або ж «Голос України». Зимні парламентські ігри, начало космічної програми «Сатурну» Росія вводить. І, по суті, нічого такого цікавого і складного. Добре. Пообіцяємо співакові, перейдемо до графі «Культура», що музика народного світу ми будемо фінансувати. Але взамін просимо, аби він досить добре про нас відгукувався в засобах масової інформації. Теж саме запропонуємо щось в сфері боксу нашому чемпіону по боксу. Давайте переходимо. Ні, це здоров'я, спорт. І профінансуємо соревнувальний спорт в Україні. Він теж готовий відгукнутися позитивним словечком в інтернеті або ж там у різних інтерв'ю про чинного кандидата. Подивимося, наскільки це підніме наш рейтинг. І до того ж треба провести спілкування із мільярдерами. Не суттєво, але на 1,3% рейтинг зріс. Рейтинг наш зріс. Не дуже занадто багато. Я очікував, що це що буде набагато більше, хоча б там 43-44, але 40% то більш-менш добре. Поговоримо з мільярдерами. Квітень. Ми давненько з ними не спілкувалися. І після цього будемо говорити із своїми союзами. Адже треба домовлятися і там, та готуватися до виборів у президента України. Голос України. Безробіття падає. Мільярдер правих поглядів. Чим частіше, тим це краще робити, адже і грошенята будуть більше. Він дає нам гроші. Цікаво, скільки він нам готовий дати і профінансувати партію. Ну і цей лівий погляд, мільярдер також вже більш лояльний до нас. От бачите, чим частіше ми проводимо різні зустрічі, тим це краще в першу чергу для нас. Адже спілкування з людьми, надавання їм обіцянок 21,1 мільйон. Новина взагалі неймовірна. 93,6 мільйонів українських гривень у нас є в руках. І ще на 9 мільйонів додавив лівих поглядів мільярдер. Рейтинг чинного президента становить 60%. І відрив аж у 20% є між нами. Подивимося, як пройдуть політичні баталії в парламентських виборах, якщо нам вдасться зайняти більше 100 міст у парламенті, то це вже буде сигналом про те, що в майбутньому ми виграємо президента України. Думку населення, гадаю, що вирубка лісу, більшість населення проголосує за. І до того ж, це підняло, рейтинг 67%. Ну, тим цікавіша буде боротьба в майбутньому. Давайте треба говорити із асоціаціями, профсоюзи, аграрна сила. Говоримо з аграрною силою, також банківські дні. Союз железнодорожників і медицинський союз. Ще можемо навіть роботників іскусства і СМІ. Іскусства і СМІ. Аграрна сила.
Я б хотів, знаєте, їм запропонувати, переходимо до графи освіта. І тут профінансувати сільськогосподарські спеціальності. Чим буде більше людей зацікавлених в цьому, тим це краще. Добре. Залізнодорожники. Їм ми запропонуємо, переходимо до графи транспорт. Профінансуємо залізнодорожний транспорт. По максимуму. Більш-менш добре. Тепер залишилися наші руководителі конференції медицинських профсоюзів. Якщо би ми дали йому можливість те, що більше людей буде працювати в медицині, тепер воно 87 тисяч, ну а хай буде, бляха, 120 тисяч, або ж навіть 130, тому можливість працювати більше людям у сфері медицини. Опа, дивіться. Чинний президент хоче відмінити обов'язкову службу. Я підтримую це, тому що контрактна армія – це буде значно краще. Роботників іскусства і СМІ. Я йому запропоную, приходимо до графа культура. І будівництво. Театра. Давайте театр один побудуємо. Побудуємо його у Львові. Гадаю, йому це сподобалося. Обезлісся. 71% рейтинга президента, і він зростає. Важка буде боротьба. Я вже відчуваю, що боротися проти президента, який має 71%, у нас лише 41%, це аж на 30% більше, ніж ми маємо тепер. До того ж, фінансування поки що не є дуже велике. І якщо такими темпами зростати буде його рейтинг, то в парламент він буде мати більше, ніж 33% і 148 міст, а значно більше. Ну, але ми не будемо сидіти, склавши руки. Железнодорожники. Ми і надалі будемо говорити з різними асоціаціями та союзами, обіцяти їм, давати їм обіцянки. Потім їх і виконувати, лише щоб виграти вибори президента України. Так. Органи правопорядка. Органи правопорядка. Давайте переходимо до даної графи. Де ж вже трохи забув, поліція. Ми пообіцяли безпеку, таку національну безпеку. Ну що, давайте, якщо буде полісменів десь приблизно 150 тисяч. Так би мовити, таке поліцейська країна. Переходимо до спілкування із профсоюзом преподавателів і аспірантів. Їм я знаю, що ми можемо запропонувати вже. Аж таки відчуваю, до освіти. Людям, що нам, нашим людям треба? Треба, щоб зарплата була більша. А якщо вчителі будуть мати 12 тисяч заробітної плати, то краще не може бути. Їм це сподобалось. Військова повинність пішла. Промисловість, їм то же саме, переходимо до графів політика і технічні спеціальності. Також домовились. Добре, до студентського руху. Що ж дамо студентам? Студентам... Я кожному студенту, колись я також був студентом, в першу чергу треба допомога. Тож збільшимо їм допомогу, від якої вони не можуть відмовитися. Порнопродукцію підтримуємо даний законопроєкт.
Домовляємось, 79%. Рекордний. Рекордний просто рейтинг чинного президента. Що ж говорить «Голос України»? 80%. Боротьба буде дуже запекла. Може, навіть деякі соті будуть відігравати. Сирія. Победне окончання конфлікту проти тоталітарного джихада. Ну що ж, в Сирії нарешті ж настав мир, як ми вже змогли дізнатися з даного «Голосу України». Курди дістали свою незалежність, але ІГІЛ був успішно знищений. На кордоні якась чортівня триває чи ні? І відносно спокійно. Подивимося, скільки вже в даному конфлікту загинуло людей. 6259 з боку терористів і 7931 з боку української влади. На даний момент вони мають ще 36371 військових, 10 тисяч найманців, бронетранспортери, танки, ну і десь так. Конфлікт можемо виграти, але точно не з даним керманичем нашої держави. Попробуємо покритикувати лідера України, президента нашого теперішнього України, але в якому ж напрямку ми його попробуємо покритикувати? Давайте у здоровохороні, в медицині. Так, подивимося виступ. Only that it says that it simply hopes to abandon all of its prerogatives. A bit of honesty, what the devil in this world of hypocrites? Спробували ми прокритикувати даний напрямок. Можливо, навіть президент і звернеться на зверне увагу на дану критику. Закон про даний закон пройшов, 42% підтримки в народі є. Гарно. Що тут скажеш? Подивимося, що тут пишуть. Канський фестиваль у Франції, президент Джона Монтена. Переходимо до союзів. З ким нам вдалося вже домовитись? Сектор причетності та охорони правопорядку. Так, захисту рибаків. Студенти, поговоримо з ними, авіатранспорт, слід не забувати, енергетики, давайте навіть із енергетиками поговоримо, і ну, з цими профсоюзами майже все. Більшість нас буде підтримувати на парламентських виборах, заодно й подивимося, наскільки це буде велика підтримка, говоримо із ми гордимося, пишаємось даним лідером. А де ж тут у нас? Де? Де? Юстиція. Попробуємо побудувати і запропонувати їм те, що ми більше тюрем. На 57 тюрем в Україні стане більше. Це начебто сподобалось їм. Роботники авіатранспорту. Я б хотів їм побудувати самий більший аеропорт в Україні. 14 місяців він буде будуватися. Давайте збудуємо його в Києві. Ну, такого точно не можна відмовитися. Попросимо його, щоб він позитивно відгукнувся у засобах масової інформації. Профсоюз енергетиків. Де ж наша енергетика?
Будівництво, можливо. Подивимося, чи будівництво. Одну атомну електростанцію ми побудуємо. Один із підписників хотів, щоб ми це зробили. І побудуємо їх. Ніколаївська, Тернопільська, Херсонська, Хмельницька, ні, уже Хмельницьку є, Чернігівська АЕС. Рейтинг наш зріс до 46%. Це в зв'язку з тим, що ми попросили одного із президентів по авіатранспорту, що він похвалив нас ну, в народі. 82% є чинний лідер, має підтримку, але ми потихеньку вже нас доганяємо. Ну як нас доганяємо? Вже наближаємося до того середнього мінімуму. Тобто із іншими кандидатами у нас буде вже якась перевага. З союзами домовились? Домовились майже з усіма роботників транспорту. Хотів би ще поговорити з роботниками транспорту. І в'єднаних госслужащі. Це що? Добичі сталі. І з цими також секторами треба домовитися, тому що чим більше у нас домовленості, тим це краще. Потім після виборів нам ще доведеться це все виконувати, щоб не бути брехачем, щоб люди проголосували за нас в другий раз. Так. Будівництво, бюджет. Давайте побудуємо дороги. Чи вже ми будували? По всій території України. Надіюся, що йому це сподобалось. Так. Пообіцяємо. Що ж ми можемо пообіцяти? Законодавство, можливо, якесь? Або ж зарплату 17 тисяч гривень. Дивно. Сектора добичі сталі. Скажемо, що він чудовий чоловік, і пообіцяємо йому в вивченнях. Давайте отак. Блін, не попали ми в точку з ним. Попросимо грошенят від мільярдерів наших, але попросимо їх в серпні. Тому що якщо часто ми будемо просити, то недобре, бо вони не будуть нам давати фінансову допомогу, яка у нас на даний момент становить 101 мільйон українських гривень. Ще якщо буде передвиборча кампанія, агітація, то ми ще можемо 50 мільйонів собі назбирати. Але чим більше дадуть мільйонери оці, тим це буде краще. Налог на вирубку лісу, він зростає, і президент, от який тепер є при владі, він побачив те, що по суті, він може заручитися підтримкою українських громадян, так як ну, на даний момент він робить все вірно. 82% рейтингу президента, до того ж, профіцит в Україні є, хіба що війна на Донбасі трохи така невизначена, тому що він не завершує її, ми попробуємо її завершити якнайшвидше. Але із мільйонерами ми будемо і надалі домовлятися. Сподіваюся, що ми заручимося їхньою ще фінансовою підтримкою. Один із них вже дав мені деякі кошти. Добре. Великолепний. Самий щедрий чоловік. І подивимося, наскільки. Ще дають мені грошенята наші любимі мільйонери. Війна на Донбасі забрала дуже багато людей. І дивіться, і терористи.
і наших майже 8 тисяч. Лише з 1 січня 2018 року стільки загинуло людей на конфлікті на Сході. А 25,8 мільйонів дає один мільйонер, тепер у нас є 128, і ще чекаємо десь приблизно десятку від іншого. В Україні більше немає космонавтів, так як і в Казахстані. Туристичний збір, подивимося, як це сподобається народові. Народові сподобався. Дамо, окраєш середа. І 10 мільйонів другий мільярдер нам дав, обезлістя пішло. Чудово. Підготовка до виборів у президента або ж парламентські вибори проходить більш-менш успішно. Тож тепер доведеться нам наступне. Шукати іще одного досить популярного такого творчого діяча, півця вже мені півець не дуже допоміг, лише 1% підтримки в народі ми отримали. Ну, але давайте попробуємо поговорити з Світланою Бутіловою, самий старший чоловік, який має 102 роки. Тож заручитися підтримкою даної людини буде неймовірно позитивно для наших виборців, адже чим більше людей, які за нас, тим це краще буде для нас. І сподіваюся, що рейтинг буде становити не лише 46%, а значно більше. Тож із даною жіночкою поговоримо на першу зустріч, нічого з нею не будемо говорити, скажемо, що вона є чудова бабця і що ми раді, що вона жива. Ну, але в кінці даного місяця ми обов'язково попробуємо поговорити. 83% рейтинг має даний президент. До того ж, представителі інтелігенції, врачі, історики, метеоролог, письменник, суддя, фізик, філософ і сіністр. О, супер! Гадаю, що якщо ці двоє людей, самий старший чоловік і естественознатель, підтримає нас у засобах масової інформації, скаже позитивні словечка, то рейтинг повинен був би злетіти. Поговоримо з комітетом по охоті, але я не знаю, що їм запропонувати. Чесно, не знаю. Туристичний збір пройшов. Поговорили. Що ж цьому запропонувати? Навіть сам не знаю. Так. Так. Переходимо до навколишнього середовища, лише так. Ну, але я реально не знаю, як і що саме я можу їм дати. Законопроєкт, може, якийсь? Чесне слово. І гадки не маю. Який законопроєкт? Йому більш-менш сподобається. На продажу зброї, певно. Ні, поки що ми лише добре поспілкувалися з ним. Рейтинг чинного президента впав. І то для нас є хороша новина, тому що він ввів не дуже хороший законопроєкт, і який ми також не будемо підтримувати, тому що людям це не сподобалося. Воно помітно лише із рейтингу чинного президента. Війна на Донбасі продовжує набувати острі угли. І що ж тут із Росією? З Росією лише тільки загострення відносин. До того ж, Росія 4 пускові установки на кордон і 9 модернізованих танків. Вони продовжують свою чергу розтягувати війська. 3 тисячі військ вже йде на території на кордоні з Україною. Давайте представитель естіниз, такий естественознатель, я навіть не знаю, як за нього сказати, домовимось із ним і самим старшим чоловіком в Україні. Ми теж поговоримо. Сподіваюся, що саме старший чоловік буде більш лояльний до нас, якщо ми скажемо, що пенсії будуть зростати більше. Підтримка їх до підняття нашого рейтингу. Чим більше рейтинг, тим більше буде голосів за нас. До того ж, залишилося пару місяців, або, якщо бути точнішим, 2 місяці, як вибори у президенти будуть... У парламентські вибори будуть відкриті і залишиться 2 тижні, аби їх виграти. Але для цього треба підготуватися. Пообіцяємо даній бабці,
Дані бабці. Що ми тут можемо? Материнство, скора допомога. А це що за геріатрична допомога? Або ж будівництво. Ні, родинні дома, соціальні центри. Хоча соціальні центри. Давайте от цю допомогу. Я навіть і не знаю про що. Ну, але їй це сподобалося. І сподіваюся, що вона також добре відгукнеться про нас. Тому що один із них вже відгукнувся, 47% у нас є. До 50-ки це не дотягує, на превеликий жаль. І хотів би це виправити. 80% парламенту проголосували за вплив церкви на політику. Але ми ухилилися від цього, і народові це сподобалося, до того ж будемо також голосувати проти налогу на акціонерне общество. Я знаю, що ти не согласен, але права людини і народ говорить зовсім про інше. Про зворотні результати. Подивимося, з ким іще ми можемо собі дозволити перемовини. Найомних робітників України. Ну, давайте, я не знаю, що їм буду могти запропонувати, але членів профсоюзу. Теж переговоримо. Може, щось сподобається? Це що за пролетаріати? Аграрники? Давайте ще з аграрниками, тому що вони не дуже лояльні, як я бачу, до нас. Рейтинг падає, 67% має теперішній президент. Ну добре, але що ще тобі там? Найомних робітників. Чим ми можемо їх задобрити? Чим? Давайте на один день більше. Сподобалось. І... Лідер. Їм же свою чергу дамо по собі, збільшимо. Також, гадаю, що на деякі, так, друзі, ми задобрили їх, ми задобрили от даних дядьків, до того ж ми заручилися підтримку ще двох профсоюзів, сподіваюся, якщо ми виконаємо навіть ці обіцянки, то воно значно допоможе самій Україні. Культура, аграрники, до виборів залишається вересень і ще... Серпень, вересень, два місяці. Два місяці до виборів у президенти. Навіть самому не віриться, що такий невеличкий шлях, який ми розпочали, ми маємо рейтинг 48% популярності в народі. Президент, який мав рекордні 84%, має тепер 67%. Йде боротьба на Сході і йде вирішення, можливо, і конфлікту на Сході України. Тому що я помічую велику активність з боку українських воїнів. Президент бореться із терористами, боронить суверенітет. На даний момент він є хорошим президентом у віртуальному світі, як я вважаю. Тому що 68% – це занадто багато. Ще жоден президент України не мав стільки і не тримався при тому в кріслі президента з рейтингом 68% 4 роки. Даний законопроект ми не підтримали, особисто ми не підтримали, це дає нам ще 1% рейтинг або ж 0,72, і ми маємо 49% політичної популярності у масах. Доведеться ще переговорити з різними асоціаціями, які, може, стануть на шлях інтелігенцію або ж політичні партії, які б готові віддати нам голоси, ну, але політичним партіям треба інший підход, їм треба давати взятку. Або ж хабара. Тож ні того, ні інше я давати не буду і не збираюсь, але ми можемо піти ще на радикальні кроки, поговорити з
гомосексуальними асоціаціями, дати їм більше права, що в свою чергу я не хотів би давати оце. Президент общества по вопросам самозахисту, подивимося, чи вдасться мені з ним переговорити, або ж із нацменшинством Білорусії в Україні. Білорусів в Україні. Бо ж навпаки, українців в Білорусі. Добре. Переговоримо із мільярдерами. Фінансову допомогу будемо очікувати від них. 68% є підтримки в чинного президента. Зустрічаємося із про право ношення зброї. Їм запропонувати нема що. Нема. Податок на багатство. Зменшення податку не дуже рекомендовано в нашому суспільстві, особливо для багатих. Так, покажу шампанську своїм лідером. Опа. Навіть можемо дати білорусам або ж нашим українцям. Субсидії. Базові субсидії. Опа, вони не погоджуються. Налог на багатство, я знаю, що ви не погоджуєтесь із цим, але я думаю за людей, а не так, як ви за свої гаманці. Попросимо. Дає нам один із мільярдерів грошенятучка. Тепер подивимося, чи такий самий буде інший мільярдер, щедрий, нашої політичної партії. Фінансова картина політичної партії більш-менш добре. Це мене радує. Це дуже радує. Тепер подивимося, що із асоціації, який має більший рейтинг. Якщо асоціація буде досить високий рейтинг, то попросимо її, щоб вона порекомендувала нашу кандидатуру у засобах масової інформації. І хто буде більш лояльним до цього? Так, 12 мільйонів дає лівих поглядів, правих 31. Чи може навпаки, подивимося, хто тут із рейтинг має найбільший, аж за 70 або ж там 80%. Правопорядок 72, 73. Органи правопорядку, вони мають аж 72%. Ну і з ними будемо домовлятися. До виборів залишається лічені дні. Закон на багатство прийнятий. Прийнятий. Скільки до парламентських виборів? До українських виборів 269 днів. Так. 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 Ну давайте. Подивимося, чи підійметься мені рейтинг за 50%. Якщо підійме, то на даний момент ми змогли дотриматись своїх цілей і виконали свої цілі. Так, 55%, плюс 6% до рейтинга нашого президента або ж кандидата в президенти. Ми трошки уступаємо чинному президенту, він має 65%, і з 84% він... трохи понизив свій рейтинг, тож це мені подобається. На дворі є 20 вересня 2018 року, мої любі друзі, тож будемо закінчувати наш випуск. Наступне відео буде присвячене сугубо парламентським виборам. Я гадаю, що у нас є хороші шанси, аби виграти парламентські вибори. Тож подивимося, чим це закінчиться, чи ми зможемо все ж таки виграти дані вибори, які будуть проводитися 28 жовтня, розпочинатися, точніше, 28 жовтня 2018 року. І чи вдасться нам в парламент піти і збільшити свій вплив в парламенті і добитися... Ну, показника не лише 11%, або ж 49 місць політичної християнського альянсу в парламенті, а добитися таких великих результатів, як має тепер демократична права група. Вони мають 33%, це 148 місць, вони приймають закони, і вони мають більшість у парламенті. Тож,
Маю велику надію, що через місяць, дивіться, Швейцарія, Європейський Союз, вступлення Швейцарії состоялося. Конець ультимату правительства Грузії, який переживали з ООН про Росії. Грузія жалобу дає в ООН. Швейцарія вступила в Європейський Союз. Це все чекає нашу рідну Україну, але зовсім скоро. В наступному випуску ми будемо і надалі. Дивіться, російські війська підходять до кордону, вони провокують українську націю, вони провокують. Хоча українцям вдалося вже відбити Луганськ, то вже є велика, величезна перемога, думаю, для чинної влади, тому що вже Луганськ є на території, ну, під українським прапором. Але є ще дуже багато чого досягнути, до чого нам іти в політичному симуляторові. Бої за Горловку можуть іти бої за Брянку, але я обіцяю, якщо я стану президентом України, то війна на Донбасі закінчиться за один місяць. Це можемо зробити, це вже чинна влада, яка вже майже цілий рік бореться з терористами, не може їх вибити, але ми можемо їх вибити за один місяць. Ну що ж, друзі, початок парламентських виборів. Ми надіємося, що за 26 днів ми зможемо виграти парламентські вибори, які будуть корисні і в нашу користь. Ну, а зараз я вимушений з вами прощатися. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте ставити лайк, допоможіть нам збирати 60 лайків під даним відео, пишіть свої політичні програми під даним відео, діліться своїми враженнями, діліться своїми пропозиціями або ж ідеями стосовно, як покращити Україну, майбутнє України в ваших